розпал курортного сезону, до якого Березанський район готується вже зараз, може залишитись без інфекційного відділення. Будівля лікарні у прямому сенсі розвалюється на очах, а коштів на ремонт не передбачено жодним бюджетом. Щілини у стінах, дах, що тече, та облуплена стеля. Востаннє будівлю інфекційного відділення капітально ремонтували 2006 року. Тоді роботу оцінили і представники влади, і лікарні. Проте вже через рік внутрішні стіни почали просідати. Для того, чтобы мы определились, сколько необходимо средств для проведения данного ремонта, должны пригласить экспертную организацию, которая выявила бы нам причины происходящего, сколько будут стоить эти работы, пока данных нет. Медперсонал нарікає на те, що будівлю руйнують ґрунтові води та вибухи снарядів під час навчань на Широколанівському полігоні, котрий розташований поруч. Місцеві ж депутати натякають, що під час ремонту цільові кошти не були використані за призначенням. Деньги в районі є, і можна знайти. Нужно посокращати ті служби, які здесь надумані, створені, на які тратяться з бюджету району мільйони гривень, і які совершенно не треба. Під час огляду приміщення інфекційного відділення депутати поставили під сумнів і деякі інші статті витрат районної адміністрації. Серед них отримання штату працівників територіального відділення соціальної служби та ремонт пожежної станції. Голова ж Березанської райдержадміністрації в свою чергу нагадав, що ці статті витрат ухвалюються лише на сесії районної ради. Зараз буде на сесії районної ради розглянуто розподіл вільних залишків. І якщо депутати приймуть рішення про те, що треба відповідно виділити сюди кошти, то кошти будуть виділені. Присутні на зустрічі депутати планують в ході сесії райради висловити недовіру діючому голові районної державної адміністрації через його бездіяльність та непрофесіоналізм. Денис Іванов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.